Найдовша підземна оборонна споруда часів Другої світової війни знаходиться на Вінниччині. ДОТ протяжністю майже кілометр розташований на березі Дністра у селі Серебрія Могилів-Подільського району. Почали будувати оборонну точку ще у 1931 році. Що розташовувалось у кімнатах десятки метрів під землею, розкажемо далі у сюжеті. На перший погляд, це звичайний пагорб на березі Дністра. Однак поміж високою травою видніються вентиляційні люки, які і видають, що під 20-метровою глибиною знаходиться оборонна споруда. Ми знаходимося біля ДОТа 86Д, це гарматний ДОТ, який має розгалужену систему вентиляційної продиху, де бачимо з боку справа від нас розбитий гарматний ДОТ, дір війська румунських частей. При виступі у 44-му році розгромили всі доти, щоб не було удару у спину. Під нами знаходиться десь 15-10 метрів, самі потерни. Підземну оборонну споруду збудували у 30-х роках минулого століття, напередодні Другої світової війни. Цей військовий об'єкт мав назву «Мінна група Серебрія ДОТ номер 86». Він входив у систему оборонно-фортифікаційних споруд уздовж Дністра для захисту кордону. Тут будувався оцей об'єкт, тут було харчування, воно було під грифом совершенно секретно. От вночі в основному йшло будівництво, вручну йшло будівництво. Наша громада, чоловіки всі працювали тут. І тут працювали під час будівництва цієї фортифікаційно-оборонної споруди, працювали люди різних національностей. Їх привозили сюди, були росіяни, молдовани, білоруси, абсолютно всі. Кількаметрові бетонні стіни витримали військові дії періоду Другої світової. Споруда настільки надійна, що по її кілометровій протяжності немає жодного обвалу стін чи стелі. І донині збереглися 59 кімнат. Це так звана скважина мінної групи ДОТів 86. Ви бачили, що ми під землею 15-10 метрів, а ще під нами знаходиться скважина, яка була забурлена і примусово напротив ще є кімнати, де зберігається водосховище. Тобто це вже система була діюча в 30-ті роки водопостачання по всій галереях мінної споруди. З 2004 року мешканці Серебрії працюють над відновленням оборонного об'єкту. Спершу розчистили ходи, дослідили історичні відомості і тепер запрошують до підземель туристів. Хочуть, аби ДОТ став однією із родзинок на туристичній мапі Вінниччини. Оцей вхід, щоб ви розуміли, це був завалений підніжжя потоку, десь до колін, до пояса було. Це все потихеньку, вручну ми розчищаємо і зараз хочемо дійти до основного, до нуля на виході, вичистити, поставити двері і частково вже заводити сюди освітлення. Але нам треба, щоб влада дала статус йому як національний заповідник. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, телеканал Вінниччина.